75 делегатів, близько 200 почесних гостей та ряд прийнятих рішень. Так напередодні пройшла конференція Курултаю кримсько-татарського народу. Які рішення прийняли делегати конференції і як буде працювати Курултай в умовах окупації, розкаже Дмитро Нетета. Продовження повноважень делегатів Курултаю – одне з головних рішень вчорашньої конференції. Тепер делегати будуть працювати до моменту обрання нового складу вищого представницького органу кримських татар. Был полный консенсус касательно того, что наше действующее положение позволяет нам полностью считать полномочия делегатов Курултая 6-го созыва действующими во времени. Провести повноцінні вибори в окупації неможливо, каже лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. Но поскольку в условиях оккупации проводить демократические выборы невозможно, вполне естественно, даже без вот этого заявления, о том, что вот эти полномочия они были бы автоматически пролонгированы. Ще одне рішення – виключення зі складу делегатів Курултаю осіб, які співпрацюють з окупантами. Таких 20 осіб. Серед них окупаційний муфтій Криму Емерли Аблаєв і колишній заступник голови окупаційної ради Криму Ремзі Ільясов. Мы заявили, что для нас они являются людьми, которые сами своими действиями как бы вышли из наших рядов. Исключить полноценно мы их не можем, потому что для этого необходима сессия Курултая, но мы как бы их обозначили и для себя, и для всего крымско-татарского народа. Також делегати констатували неможливість вільної роботи органів самоврядування кримських татар в умовах окупації. Делегати доручили Меджлісу підготувати проект поправок до регламенту Курултаю, де буде передбачена зміна порядку зборів. Коли таке рішення приймуть, поки невідомо. При первой же возможности, когда это будут разработаны, мы примем эти поправки. И тогда вопрос, во-первых, облегчится вопрос кворума, механизм. Я сейчас четко не могу сказать, какие именно, но продумаем. Такие внесем поправки, которые облегчат функционирование Курултая крымско-татарского народа. Щоб прийняті рішення вступили в силу, необхідно зібрати підписи 2/3 делегатів Курултаю. Всього 166 голосів з 248. Їх будуть підписувати делегати на території окупованого Криму. Політолог Олексій Гарань позитивно оцінює ті рішення, які напередодні прийняли на з'їзді. Це є вимушений крок, і він якби з правової точки зору, очевидно, максимально наближає нас до того, що для того, щоб ці рішення були легітимними не тільки морально-політично, а й з правової точки зору. За словами Олексія Гараня, прийняті делегатами Курултаю рішення мають політико-правовий характер, оскільки окупація Криму не була передбачена в регламенті Курултаю. Дмитро Нетета, новини ЮА Крим.